Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Леся Наконечна. 23 березня наші предки святкували День Святої Василини. Вони молилися до богині, аби та не затопила їх, адже вона є покровителькою талих весняних вод. І в цей день прибирали свої домівки. А ще 23 березня починалися перші грози. Тож подивимося, якою буде погода, і послухаємо її від тернополян. Всім привіт! Прогноз погоди на 23 березня. Область. Хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Слабкий туман. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря. Вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень 4,9 градусів тепла. Сьогодні в мене день народження. В мене чудовий настрій. Також я бажаю всім такого настрою. Місто. Хмарна погода з проясненням, без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Слабкий туман. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-2 градуси морозу. Вдень 5-7 градусів тепла. Всім гарного настрою, до побачення. Також я хочу передати привіт всім своїм рідним. Українці – це творчий і талановитий народ. Навіть побутові речі стають витворами мистецтва. А як же ми вміємо співати, про це розказувати не треба. І саме 23 березня офіційно в Україні відзначають День працівника культури та аматорів народного мистецтва. Ми вітаємо усіх, хто працює у цій галузі. І бажаємо вам натхнення та розвитку. З вами була Тернопільська погода на ТВ4. До нових зустрічей! Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Миколинецька, 31.